Брудні, вартісні, ресурсні, ганебні, що тільки не кажуть тепер про веселі старти між кандидатами в народні депутати у 205-му Чернігівському окрузі. Але фінішна стрічка вже позаду. Геннадій Корбан програв, хоч і вважає себе переможцем, а Сергій Березенко виграв, бо голосів у нього таки більш ніж вдвічі більше, ніж у конкурента. Якщо ж говорити про липневе політичне сафарі в цілому, то воно, на думку учасників круглого столу, мало певні тенденції. Можна сказати, по-перше, це боротьба політичних еліт всеукраїнського рівня. Якщо говорити про другу тенденцію, це дискредитація виборчої системи. Ну і третє, це аспект місцевий, тобто можна розцінювати для деяких кандидатів, що вибори по 205 округу були як трампліном. Олександр Рийс також коротко прокоментував кінцевий результат ключових кандидатів. Перемога Сергія Березенка, на його думку, показує, що народ хоче стабільності, а програш Геннадія Корбана підтверджує не завжди бажаний ефект від агресивних кампаній. Володимирові Зубу допоміг непоганий рейтинг партії «Самопоміч», бо його агітація була малопомітною. Місцевий адмінресурс залишався осторонь, а от депутатів засвітилося з добру сотню. І слід також зауважити, жодному з кандидатів не вдалося купити весь електорат. Система тотального підкупу, система буквально в смысле наглої роздачі гречки, вона не показала себе. Стільки пайків роздати, стільки голосів отримати – это очень мало. Такие огромные концерты собрать и так мало избирателей проголосовавших, это очень мало. Это говорит скорее о здравом смысле, о том, что все-таки у нас люди прекрасно понимают, что брать надо, а голосовать как получится. Говорили за круглим столом и про майбутні місцеві вибори, їхню чернігівську складову. Кампанія буде специфічною, орієнтованою на партії, бо проводитиметься за новим законом. А наразі до цього, як стверджують експерти, ніхто ще і не готовий. Родзинкою осені будуть і вибори мера обласного центру.